Осколкові та черепно-мозкові поранення, проблеми з опорно-руховим апаратом, контузія та невропатія. Ще не весь перелік травм, з якими зіткнулися ці п'ятеро бійців. Після тривалого та майже безрезультатного лікування в Україні хлопців відправили на місячну реабілітацію до Литви. Я думаю, кожен із цих хлопців зрозумів, що він не наедине зі своїми проблемами. Безусловно, робити потрібно гораздо більше. Многі бійці нуждаються в реабілітації, і не тільки бійці на самом деле, і волонтери, і медики, які проходять через ужас війни. Із теплом та вдячністю українські солдати згадують не лише лікарів, а й дружніх військових литовської армії, які влаштували хлопцям екскурсію своєю країною. Мені дуже було приємно, коли ми прилетіли туди, нас зустріли як в нашій країні. Можна так сказати, побували в багатьох містах, побачили історію, побачили, як в них було, коли теж в них була окупація, це все ми узнали. Серед усіх питань преси лише одне осяяло обличчя бійців усмішками. Питання про найближче майбутнє. Мої плани – далі йти служити в наші Збройні Сили України. Щодо подальшого життя думки хлопців розділилися. Хтось воліє продовжити боротьбу, хтось приділити час близьким, а дехто навіть одружитися. Проте разом вони зійшлися на думці, що варто продовжувати жити, радіючи кожній хвилині. Слава Україні! Героям слава! Юлія Красовська, Анастасія Фесюра, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.